Їй було лише 15, довелося виправляти дату народження у паспорті, аби взяли у медички, як тоді називали сестер. Взяли, перемогу зустріла у званні сержанта. Відтоді минула майже ціла епоха. Та ті часи закарбувалися в пам'яті до дрібниць, хоча романтичного в них було небагато. Один із найбільш яскравих спогадів – лист, знайдений друзями-солдатами у визволеному Києві в одній з квартир. Згодом його переповідали на фронті. «Прощай, мій друг, пора моя настала. Последний раз я карандаш беру, кому б моя записка не попала, а на тебе писалась одному». Пам'ятає жінка і події визволення Кривого Рогу, який після війни став її рідним. Шпиталь розміщувався на Карнаватці, гарячі бої тривали неподалік, на станції Червона. «А в Долгинцево там безперервно йшла бомбіжка. Німці хотіли ж розбомбити цей железнодорожний узел». І подарунками, і гостям, особливо нардепу Костянтину Павлову, Валентина Іванівна завжди рада. Як і інші ветерани війни, до річниці визволення міста отримує 5 тисяч гривень. Рішення про виділення цих коштів прийнято більшістю депутатів міськради. «Смотря от цю от платформу і так читаю, інтересуюсь поки ще, так я смотрю, що вряд ли ще где-небудь можна знайти такий город з таким об'ємом всіх мероприятий і по відношенню к нам, в першу чергу, ребята і інших категорій». «Це ті люди, які являються живими пам'ятниками нашої славної історії, народа-победителя. І неоднократно в последующі роки наші люди, українці, доказували свою стойкость. И эти люди, живущие сегодня с нами, учат нас стойкости, героизму, любви к своей земле и к своей родине. Мы встречаемся с ними не только по праздникам, а и в обычные дни. Помогаем им в повседневной жизни. И наша задача, чтобы наши дети, наши внуки чтили правдивую историю нашего народа, народа-победителя в годы Великой Отечественной войны. И до тех пор, пока мы будем чтить свою историю, наша страна имеет славное будущее и славных потомков». Анна Паукова, Іван Баранов. Цей день.